Страшна війна прийшла на нашу землю. Здавалось, не до творчості всім нам. Але малюнки наші, і пісні, і вірш – це наша відповідь триклятим ворогам. На ЗСУ і ТРО боронять. Ті, хто загинув, то герой назавжди. Ми відбудуємо міста наші і села. Розквітнемо, лиш трішечки завжди. Надія, віра і любов до України щодня нам сили додають, повір. Ми разом цю війну переживемо. І в Україні знову запанує мир.